для мене велика честь сьогодні бути присутнім у САПі, Курбатському, від імені голови Верховної Ради, від імені президента України, від імені всього українського народу, з великою метою привітати Хорватію напередодні Дня Державності. За мене велика честь посмотрели на обнимову битву данас в Хорватском саму, као заменица председника Верховной Рады Украины, као специально представница президента Зеленского, очи Дана Державности Республики Хорватске и да честитам целой Хорватске и Хорватске. Відверто кажучи, це такий хороший візит, який ми зараз здійснюємо в межах дуже значної події, яка має відбутися для України. Ми дуже розраховуємо, що в червні місяці, саме 25 червня, на саміті Європейського Союзу Україна отримає кандидатство в членство до Європейського Союзу. Ова наша посілка, єдиний місце посілка, яка дуже битна за Україну, очі родачає, koji je iznimno važan, doći samita koji će se održati u lipnju mjesecu gdje Ukrajina želi dobiti status zemlje kandidatkinje za pristupanje Europskoj uniji. Це така велика стратегічна мета вступу до Європейського Союзу, яка прописана в Конституції України. Улазок в Європейську унію є великий стратегічний ціль, який є вписан в Устав України. Ми сьогодні багато говорили про співпрацю на рівні парламентів, на рівні адвокації цього питання зі сторони Хорватії, якраз про підтримку, всебічну підтримку України не тільки в політичних заявах, а також у намаганні якраз отримати кандидатство до Європейського Союзу. І у хвилі на того, ми сьогодні знову говорили про те, що Україна треба хорватську підтримку на тому путі, на путі прямо своєму стратегічному цілю вступанням Європейської унії, да Хорватська пружа подушку, као адвокат на путу. Звичайно, сьогодні ми розпочали свій візит зі слів подяки хорватському парламенту за ту всебічну підтримку, яку здійснює парламент у підтримці України щодо агресії від Російської Федерації. Наразі у дальшому посіту ми започали, як ми наставили, за речами великої подушки парламенту Хорватської пружа нашому парламенту у контексту подушки України, єдиної боротьби проти брутальної агресії. Це стосується і прийняття резолюції вже на початку війни, 25 лютого, підтримку України, підтримку європейських цінностей України. Значить, на самому початку рата, 25 лютого, була підписана декларація, якою се найважче осудила інвазію, якою се включила всесвітня підтримка України. Звичайно, що ми просимо також і про можливі наступні етапи підтримки України в політичних заявах, а саме визнання дій Російської Федерації, які вона здійснює на території України під час воєнних дій, як геноцид українського народу. Наразі ми тражимо і хорватську підтримку і у других політичних питаннях. Очікуємо і питання також визнавання того, що чинює Російська Федерація на території України геноцидом. Такі подібні заяви вже зробили 6 європейських країн, ми розраховуємо теж на підтримку в цьому питанні хорватського парламенту. Так, ізяви, так і декларації вже доняли 6 європейських держав, і ми також почуємо на подушку хорватське. Звичайно, що ми говоримо і про парламентську взаємодію, а також між урядову взаємодію, яку зараз буде здійснювати і здійснює вже Хорватія разом з Україною. Naravno govorimo i o međuparlamentarnoj suradnji kao i o suradnji između vlade Republike Hrvatske i Ukrajine koja se uspješno ostvaruje i dalje će imati. А це підтримка України з боку Хорватії в військовій допомозі, в гуманітарній допомозі. Тут говоримо о підтримці Хорватії у воєнній допомозі, в гуманітарній допомозі. Ми вдячні також Хорватії за те, що вона прихистила понад 18 тисяч наших українців, які тимчасово знаходяться на території Хорватії і багатьох країнах Європейського Союзу. Ми також дуже захвалені Республіці Хорватської на тому, що вона дала уточище за більше 18 тисяч українських держав, які привремено се налазе на području Републіки Хорватське під привременом заштитом, као што су избегли и на подручја Република Европских држава. И ми розуміємо, що Хорватія зараз має можливість, і ми дуже просимо якраз розглянути таку можливість на рівні наших
нашому уряді, наразі в нашому парламенті, дати можливість нашим дітям, які знаходяться зараз в дуже скрутному становищі під постійним стресом, отримати можливість відпочити або якихось літніх таборів в Хорватії. Ми також, знаючи, що Хорватська освіта гуманітарна зручності, молимо нас і наші єці, коя життя повернула тежкі минутки, висада візнімно комплексував живот, да все може обновити на подачу Републіки Хорватська, на подачу так у психологічної комунікації всіх дітей. Ми також багато говорили сьогодні про підтримку наших військових, про реабілітацію наших військових і можливість проходження такої реабілітації саме в Хорватії, тому що Хорватія має неймовірний досвід такої роботи. Ми також говорили зараз про можливості реабілітації за наші громіки, за те, що Република Хорватська має велике правовірне іскусство в тому поручу, то є за нас особливо. І, звичайно, що дуже важливим питанням, яке ми зараз теж піднімаємо, це підтримка з боку Хорватії експертів, адвокатів, які дуже будуть нам потрібні в міжнародному кримінальному суді. І також воно питання, яке засада явля, яке потрібна хорватська допомога у смислу вдруження своїх стручняків і адвокатування у міжнародному красному суді. Саме ці процеси прийшла Хорватія після війни в себе, і ми розуміємо, що це дуже великий процес, який буде проходити Україна, і буде дуже непростий, може бути тривалим, але тим не менше ми розуміємо, що вже 42 країни, різні європейські країни, подали теж позови до Міжнародного кримінального суду, і ми розраховуємо, ще раз кажу, на підтримку Хорватії в експертах, в адвокації цих процесів. Хорватська річ, на жаль, пройшла та й буде, і я то добре знаю, що це значить. Ми смо теж на початку і звісні смо, коли читає буде бити теж, як і болан, і траян. Теж є 42 держави подняло завтра у Міжнародний казний суд, так да ми очікуємо хорошого хорватське у тому. Якщо коротко говорити про підтримку, яку зараз необхідно в Україні, ви знаєте, що Україна веде дуже запеклу війну з боку Російської Федерації. Кажу, що знаєте, Україна сучасно борі проти агресії Російської Федерації. Ми можемо говорити про такий колапс п'яти питань, які зараз є перед нами. Це отримання важкого озброєння, наступального озброєння для завершення, для перемоги України. І за того тексту говоримо про ключні питання, бо сьогодні питання за нашу рішення. Чи перше питання, то є тежко офіційно навчання. А друге, це про те, що ми говорили, це реальне судочинство і отримання всіх тих позовів, які зараз йдуть до Міжнародного кримінального суду, тобто засудження всіх тих злочинів, які ведуться зараз на території України. Друге ключне питання – це осуджування і проведення правди у всіх тих злочинах, які зараз чинять на području України. Третє – це гуманітарне питання, яке стосується підтримки України в різних аспектах, про які ми говорили, від освітніх процесів, від тих людей, які зараз знаходяться тимчасово в різних країнах Європейського Союзу, а також реабілітації наших воїнів, реабілітації дітей. Третє питання – це питання гуманітарної зрадні, гуманітарної допомоги, посередності на ту допомогу, яка се дуже нашим людям, які затекли, посередності, які розставили допомоги на різних держава, као і помочі в реабілітації на Україні. Четверте – це отримання кандидатства України до Європейського Союзу. Четверта точка – то є точка у процесу стягнення статусу кандидата України на путь на Європейську Унію. І п'яте питання – це, звичайно, вже відбудова і фактично відновлення території України після війни. І п'яте питання – питання обнови України на Україні. І тут теж ми дуже розраховуємо і на експертів, і на підтримку, і на можливості Хорватії здійснити таку роботу в Україні. І ту на ніяку бідмані очумана на подошка Хорватське, коя іма своє стручняке, коя іма велике іскусство, коя віла різні неважності. Про це ми будемо говорити ще під час зустрічі з прем'єр-міністром Хорватії, і також будемо говорити про плани на майбутнє, якраз взаємина України в Хорватії. Тому, що ми також поговоримо на будучих заставних за прем'єром Републіки Хорватське і освітніми борцями, які судитні за разом нашої полісі з міжнародними.